звичайно, що сьогодні будь-що також хоче продовжити цю серію. Швидка атака Карпат, Повалій на лівому фланзі, Повалій прострілює, можливість для удару 1-0. Денис Кожанов, саме він відзначається у воротах черкаської команди. 20-та хвилина, ми казали, що дуже активно Карпати атакують правим флангом, хоча гол приходить зліва. Ілля Повалій, тисячі слів, от ці дії Дениса Кожанова, його важлива роль. Бачимо Чачу, віддав на Повалія, тут потенційно в офсайді перебував Євген Будник, але він не грав у м'яч в цій ситуації. Ну а Денис Кожанов вибігав за спин оборонців. І ніким не прикритий Кожанов спокійно, легко, принаймні візуально так це виглядає, хоча відчуття цього моменту, відчуття голу, насправді Денис ідеально спрацював в цій ситуації, який той же Повалій, який віддав клату його партнері попереду, лише Кос, плюс входить штрафний майданчик, прострілює Кос, забиває це 1-1, розкішний м'яч Олега Коса. Він не особливо святкує, в першому колі він також відзначився голом. Так, Олег забиває ворота рідної команди, але як же ж спрацював зараз? Дніпро свій шанс знаходить. Ідеальне взаєморозуміння, простріл. І Сімінін так тут опускався з флангу в центр, намагався закривати позицію Болденкова. Ну і Кос спіймав цей м'яч. Дуже складно, насправді, було в цій ситуації переправити його у сітку. Насправді, слід відзначити, досить хороша і атака, хороша така контратака, і справді м'яч такий. Андрій знову на Владислава Примака. Карпати непогано комбінують на підступах до штрафного майданчика. Галенков прострілює і в останню мить здавалося, що дальню штангу зможе замикати. Ілля класно в обороні. Карпати якісно розіграли цю атаку. Галенков можливістю для гравців набігати і пробивати по воротах. Черговий кутовий, чергова спроба Карпат. Так, удар по ворота, принаймні хочеться, щоб було завершення. Удар є і черговий. Вихід м'яча за лицеву лінію, Андрій Ткачук. Вже на ближню штангу Чачу подає, рикошет і це... Є! Вітаю, вітаю, шановні вболівальники Карпат. Рахунок у матчі 2-1. Так і... Навала атака, яка була, та навала подачку Тувих і все-таки привела до забитого м'яча. Тут зіграли в такий більярд футболісти черкаської команди. Чачу змінив стиль своєї подачі на ближню штангу з відскоком. Тут пролітає Кос, не зовсім вдало грає Пінчук. Ну і Павло Шостка, який сьогодні неодноразово рятував свою команду, так кіксанув і м'яч опиняється у воротах. Ну, без шансів, звичайно, для Артема Денеги. Карпати сьогодні багато. Галенков на Кожанова. Карпати комбінують. Кожанов запускає Галенкова. Денис прострілює знову у штрафний майданчик. Удар 3-1. Карпати забивають. І Амбросій Чачо. Таки спрацював цей пас Галенкова. Пас не на ближню штангу. Вітаємо вболівальників Карпат. Кожанов класно побачив коридор, запускав у нього, так показував приховано рукою, мовляв, Денису варто тобі рухатись. Ну і Галенков віддає класний пас на Чачу в районі 11-метрової позначки. Ну і Чачу, удар в дотик. Карпатівський бразилець, як називають його в колективі. Чачу не в зовсім очевидній ситуації дуже класно пробив. Поруч з ним був Клюс, поруч з ним також був Пиріг. Але Чачу в дотик відправляє м'яч у сітку і робить це красиво. І головне, дуже важливий момент. Дніпро, який в сьогоднішньому матчі доводив, що вміє. І штрафний удар заробляє Повалій. Здавалось, влучив у руку супернику, але також поборовся він. Ткачук пробиває. Андрій Ткачук 4-1! Який м'яч! Фантастика! Ефектна крапка від ветерана Львівських Карпат. На жаль, сьогодні немає вболівальників на стадіоні, інакше справжня овація була б на адресу Ткачука. Фантастичний удар. Уродженець Житомира, який у Львові став своїм капітаном команди. Ну і зараз просто фантастичний удар зі штрафного від Ткачука. Здається, без рикошету від стінки. Ну, насправді складно сказати, яким чином Артем Денега міг рятувати ситуацію. Дуже точний, дуже чіткий удар від карпатівців. Рахунок стає 4-1.
Тим часом у нас рефері компенсував 3 хвилини. Перша з них вже пішла, і гості намагаються одразу вибігати вперед. Олександр Єрмаченко віддає хорошу передачу на Максиму Гуменюка. Є можливість для того, аби збільшити перевагу. Гуменюк! Це 5-1. Максим таки забиває, перериває своє гольове мовчання, яке тривало протягом 4 останніх турів. Про що поспілкуватись, згадати. Ну, зараз бачимо хороший пас. Дуже якісно в темп і в такт віддав цей пас Єрмаченко. Таким чином, що Гуменюку не довелось тут зупинятися, підлаштовувати собі там м'яч. Класно, на хід. Ну і Гуменюк, виконавча майстерність в цій ситуації, нападника Карпат також її відзначаємо. Гравець, який грає свій перший сезон на професійному рівні. Футболіст, який